Здогадайтесь трьох нот, яку тропічну країну ми відвідуємо сьогодні. Вірно, Еквадор. Точніше, архіпелаг, що знаходиться у Тихому океані, належить Еквадору та носить назву Галапагоські острови. Привіт! Наше вітання з Галапагоських островів, де на пляжах можна ось так побачити морських левів. Архіпелаг, що знаходиться за 900 кілометрів на захід від Еквадору, складається з 13 основних островів, 6 менших і понад 100 скель і островків. Архіпелаг відомий своєю унікальною фауною і флорою, та є частиною національного парку і морського заповідника. Потрапити на острови можна на літаку, попередньо заплативши за вхідний збір до національного парку та так звану контрольну картку. Перед цим ваш багаз обов'язково перевірять спеціальні служби та опечатують валізи для того, щоб туристи не привезли на острови заборонених предметів, які можуть загрожувати екосистемі островів. The National Park and Marine Reserve of the Galapagos are areas that are protected by the Ecuadorian state. Свої 5 днів ми провели на 5-му за розміром острові Сан-Крістобаль, що знаходиться на північному сході архіпелагу. Ось в такому Airbnb на Галапагоських островах ми оселилися. Це вітальня з кухнею, кімната для дітей, наша кімната. Населення острова становить приблизно 6 тисяч людей. В основному це фермери і рибалки, працівники сфери туризму та державні службовці. Оселилися в Airbnb, це наші перші хвилини прогулянки по Галапагоським островам. Дуже незвичайно. Основна частина населення острову проживає в столиці провінції Галапагос, місті Пуерто-Бакерісо-Морено. Це невеличке, але дуже чисте і охайне містечко з мальовничими вулицями, набережною, ігровими майданчиками і, звичайно, пляжами. Ми отримали величезне задоволення, блукаючи вулицями цього острівного міста. Острів Сан-Крістобаль відомий декількома речами. Це острів, на якому у 1835 році висадився вчений Чарльз Дарвін. Його спостереження на цьому та інших островах архіпелагу стали основою для його теорії еволюції. Також на цьому острові проживає величезна популяція морських левів – приблизно 20-30 тисяч. І вони дуже добре уживаються з людьми. На острові є декілька відгорожених пляжів, призначених тільки для морських левів. Але є ще більше пляжів, де люди бік-обік насолоджуються сонцем та бірюзовим океаном разом з цими милими тваринами. Ми були в повному захваті від можливості настільки близько поспілкуватися з морськими левами, причому поза межами будь-якого зоопарку. Вибач, дай нам пройти. Дайте нам пройти. І хоча ніде ми не бачили попереджуючих знаків не наближатися до тварин, все одно потрібно пам'ятати, що це дикі тварини, і потрібно тримати дистанцію. Особливо, коли ви стоїте між морським левом та його улюбленою лавкою. Наступного дня у нас в планах було знову прогулятися по місту, відвідати місцевий краєзнавчий музей та, звичайно, завітати на якийсь пляж, щоб побачити ще більше місцевої унікальної фауни. Краєзнавчий музей розповідає про вулканічне походження островів, їх віддаленість від континенту, океанські течії, клімат, флору та фауну архіпелагу. Також відвідувачі можуть дізнатися про історію відкриття і заселення архіпелагу, його важливу роль у дослідженнях Чарльза Дарвіна. Багато стендів присвячено проблемам питної води, впливу туризму на економіку та екологію, та які кроки спрямовані на збереження цього унікального місця. Після музею ми по мальовничим стежкам, що пролягали поміж вулканічних каменів, порісших кактусами, вирушили у бік однієї з численних заток, де ми сподівалися побачити багатьох тварин, що зустрічаються тільки на Галапагоських островах. І дійсно, на цих островах далеко ходити не потрібно, щоб опинитися серед багатого різноманіття тварин. Прийшли на пляж, і тут ось такі вже накупалися і відпочивають.
Але вода прохолодна, менше 20 градусів, тому не можемо ніяк залізти. Окрім усюди сущих морських левів, на островах можна зустріти морських ігуан, що живуть виключно на Галапагоських островах. Ці рептилії відомі своєю здатністю до адаптації до морського середовища, що робить їх єдиними у світі ящерками, які харчуються в основному морськими водоростями. Дорослі ігуани можуть досягати довжини до 1,5 метра, включаючи хвіст. Вага варіюється від половини до 1,5 кілограми. Ігуани можуть занурюватися на глибину до 9 метрів і залишатися під водою до 30-40 хвилин. У воді ми також зустріли зелену морську черепаху, що є видом, що знаходиться під загрозою та має найбільшу популяцію на архіпелазі. Зелені черепахи мають великий гладкий панцир і можуть досягати довжини до 1,5 метра та ваги до 200 кілограмів. Зелену морську черепаху назвали так через зелений колір її жиру. Споживання водоростей робить колір її тканин зеленим. Також цей день у нас випала нагода зняти пару велосипедів та прокататися по містечку та до іншого пляжу. Хвилин через 15 ми дісталися пляжу Ла Лоберія. Як ви здогадалися, на нас тут знову чекали зустрічі з ігуанами, морськими левами та зеленими черепахами. Хоча для нас, без костюмів, температура води у 20 градусів здавалася трошки прохолодною, морські леви виглядали дуже розслаблені та задоволені. Хоча в один момент нам здалося, що вони трошки втомилися від туристів та почали натякати на те, щоб їх залишили наодинці. На цьому наш день закінчився, але попереду нас чекала ще одна дуже цікава подія. Доброго ранку! Сьогодні ми попали на тур навкруги острова Сан-Крістобаль. Будемо ниряти, відвідуємо декілька пляжів. Ми дуже excited, дуже сподіваємося, що буде дуже цікаво. Одним із популярних видів туристичних розваг на острові є так звані тури 360, які пропонують туристам на невеличких, але швидкісних катерах, що вміщують в себе 10-12 осіб, за 8 годин обійти навколо острову. Організатори туру забезпечують усім необхідним екіпіруванням для плавання та спостереження за яскравим підводним світом та його мешканцями. Під час туру ми зробили декілька зупинок на віддалених пляжах, де знову мали змогу подивуватися та насолодитися унікальною природою Галапагоських островів. Під час цієї зупинки ми вперше побачили акул, які, як виявилось, також полюбляють води навколо островів. Ми зустрілися з декілька неагресивними видами акул, і плавання поруч з ними, мабуть, було одне з найяскравіших вражень нашої подорожі. Після 2 годин на першій зупинці настав час вирушати далі. Подивіться на цей колір води. Просто шикарний. На другій зупинці у нас був запланований обід. І так, як команда не змогла нічого зловити в цей день, ми обідали рибою, яку, зі слів капітана, вони поймали під час попереднього туру. Смачно! Підкріпившись, ми знову поринули у багатий підводний світ островів. Вода в цьому місці була менш мутна, і ми провели близько години, спостерігаючи за акулами та черепахами. Подивіться, як граційно ці тварини переміщуються у воді. На жаль, час і цієї зупинки підійшов до кінця. І ми вирушили до нашої останньої зупинки – Ікер-Рок. Ікер-Рок є одним з найпопулярніших місць для дайвінгу та сноркелінгу на Галапагоських островах завдяки своїй багатій морській біорізноманітності та вражаючим підводним ландшафтам. Ікер-Рок складається з двох високих вертикальних скель, які підіймаються з океану, розділених вузьким каналом. Висота скель досягає близько 150 метрів над рівнем моря. Ікер-Рок
Глибина води у районі скали становить більше 20 метрів, і вода просто насичена різноманітними тваринами та рибами. В цьому місті нам вдалося побачити морських скатів, які велично пропливали на глибині поміж скель. І, як кажуть, родзинкою нашого туру стала зустріч за кулими молотами. Неможливо передати увесь спектр почуттів, коли так близько зустрічаєшся з цими граціозними, але не дуже симпатичними господарями глибин. Як правило, ці акули не є агресивними та уникають близького контакту з дайверами. І яке пірнання на Галапагоських островах без милих морських левів? На якомусь з етапів до нашої групи прибився дуже допитливий та грайливий молодий морський лев, що нібито запрошував поплавати на випередки. На превеликий жаль, цей неймовірний день і тур підійшли до кінця, і настав час повертатися назад на берег. Також завершилось наше перебування на Галапагоських островах. Наша подорож на острів Сан-Крістобаль дала нам забутній досвід та спогади. Настав час вирушати на материк, для того, щоб повертатися додому. Як невеличкий бонус до нашої подорожі на Галапагоські острови, ми перед наступним рейсом додому на півдня зупинилися у одному з великих міст Еквадору – місті Гуаякіль. На нашому зворотньому шляху з Галапагосів ми зупинилися на ніч у місті Гуаякіль, Еквадор. Проведемо тут декілька годин і зараз їдемо досліджувати центр міста. Місто веде свою історію з далекого 1538 року, і на даний момент населення міста становить більше 2 мільйонів людей. Гуаякіль є важливим економічним, культурним і портовим центром країни. У цьому місті ми проводили тільки вечір. Тому ми вирушили в одне з найпопулярніших туристичних місць Гуаякіль, відому набережну Малакон-2000. Це сучасний променад уздовж річки Гуаяс, який є популярним місцем відпочинку і розваг. Тут знаходяться ресторани, парки, музеї і торгові центри. Також на набережні знаходиться найвище в Еквадорі колесо огляду. Його висота становить 57 метрів. Колесо має 36 закритих кабінок з кондиціонерами, кожна з яких може містити до 6 осіб. Неможливо пройти повз такий атракціон і не покататися на ньому. Нас навіть не зупинив номер кабінки, що нам дістався. І види на місто з висоти оглядового колеса відкриваються захоплюючі. Дуже класне оглядове колесо, а зараз ідемо кататися десь підвісна дорога, отам 4 кілометри через річку. Як виявилось, ця підвісна дорога була Аеровія, що на 100% є горизонтальною підвісною дорогою протяжністю 4 кілометри, яка щоденно за допомогою своїх 155 кабінок, в яких вміщується до 10 людей в кожній, перевозить близько 40 тисяч пасажирів між містом Гуаякіль та сусіднім Дюраном. Переїхали на інший бік ріки і зараз знову сідаємо назад у місто. Завдяки цій підвісній дорозі місцевому уряду вдалося значно знизити навантаження на декілька мостів через ріку та скоротити час дороги з 45 хвилин до 17. На цьому наше перебування на материковому Еквадорі також закінчувалось. Але нам дуже сподобалось місто Гуаякіль і ми обов'язково сплануємо відвідати Еквадор ще колись у майбутньому. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково залишайте ваші питання та коментарі під цим відео. До зустрічі у нових подорожах. На нашому зворотньому шляху додому з Галапагосів ми на нашому зворотньому шляху з Галапагосів ми на ніч зупинилися в місті Гуаякіль, Еквадор. Ну не соромся, покажи своє обличчя.